Він був єдиним сином у своїх батьків. Офіцер поліції Юрій Чабах загинув в Бучі у березні 22-го року, рятуючи мирне населення від російських окупантів. Його тіло знайшли пізніше в братській могилі після звільнення Бучі і пізнали по поліцейському жетону. Зараз на честь Юрія названа у Бучі вулиця. Його посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Похований Юрій у Хмельницькому. Саме тут проживають його батьки. І ще Юрій має звання почесний громадянин Хмельницької місцевої територіальної громади. Сьогодні ми будемо говорити з його батьком Олександром Чабахом. Він є військовим пенсіонером, також майором міліції у відставці. Олександр, я дуже вам дякую за Юрія. Дуже дякую вам за сина і дуже співчуваю вашому горю. Сьогодні ми будемо його згадувати. Він загинув у віці 37 років. Так. Що Юрій встиг при житті? Ви знаєте, Юра був доволі такий обізнаний в багатьох речах. Читав там історичну тематику, любив. До нього зверталися часто за порадами, але водночас він був такий доволі сміливою людиною і кмітливою. Його сміливість, вона проявлялася в тому, що він ніколи не ховався за інших. Ще під час навчання в гімназії він активно приймав участь в театральній студії. Так, він був дуже хорошим актором. Він хотів бути актором? Так, так? Він навіть збирався в театральний поступати. У нього дуже було багато друзів. Він такий компанійський був. Тому його багатство – це його оточення, його спілкування з друзями, з колегами. Він був таким добряком, який завжди міг прийти на поміч. А скажіть, будь ласка, те, що він пішов в поліцію, кажете, мріяв про акторство, та? А пішов в поліцію, це закономірно було для вашої родини? Ви ж також служили, але в МВС України, да, в міліції ще на той час. Так, перша його освіта – це міжнародна економіка. Він пробував себе в бізнесі. Я запропонував йому обдумати можливість вступу на службу до Національної поліції. Це був якраз перший рік новоствореної Національної поліції. Обміркувавши, він прийняв рішення йти на службу. А тим більше, що друга освіта, друга вища освіта в нього вища юридична. Він пішов на офіцерську посаду, спочатку дільничим офіцером поліції, а згодом перейшов в карний розшук. Йому вдавалося розкривати резонансні злочини. Я думаю, що його чекала така перспективна кар'єра. Повернемося до перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наскільки я знаю, Юра на той час був у Бородянці. Що він вам розповідав? Що ви знали про це? Перші жахіття війни він зі своїми співробітниками прийняли на себе. На службовому автомобілі він здійснював розвідку, виявляв скупчення ворожих військ, техніки, їхні локації. Також шукав підходи, відходи для наших військових. І все це передавав головне управління. Оскільки територіальна Бородянка знаходиться дуже близько від кордону. Події розвивалися дуже стрімко, миттєво і динамічно. Рашисти стали обстрілювати і заходити технікою в Бородянку. Було зруйновано дуже багато житлового фонду, це багатоповерхівки, приватні будинки, і одним таким пострілом з танку був зруйнований будинок колеги друга Юри Івана Сімороза.
в якому знаходилися батько, мати, рідний брат, бабуся, дружина і донечка, який на той час був 1 рік і 3 місяці. І одним пострілом будинок був повністю зруйнований, і вся сім'я загибла. Юра з колегами діставали тіла сім'ї Івана Сімороза з-під завалів в надії знайти ще когось живим. 6 чоловік, 1 постріл. Вся сім'я. В Бучі проживала вся ваша родина. Що пам'ятаєте ви от з тих перших днів, поки ви ще не виїхали? В перший день моя дружина Чебахоля Володимирівна, яка працює в Українському гуманітарному інституті, завідуючи бібліотекою, знаходилася ще на роботі. Щоправда, там вже відбувалася евакуація. Автобусами вивозили співробітників. Ми ще не знали, що робити. Ще не знали, як діяти. Всі кинулись, люди всі кинулись по супермаркетам скуповувати продукти. Знімати гроші з банкоматів. І ми цю всю картину спостерігали. Я не пішов ані в супермаркети. От, були якісь кошти, я пішов в зоомагазин, щоб купити сухий корм для собаки. У вас був пес? Так, це пес Юри, Зевс. Я закупив певний запас для собаки, бо я знав, що буде проблема. Якось собі можна дати раду. А що робити і чим годувати? Я намагався записатися в територіальну оборону, а потім вже, коли зайшли рашисти в Бучу, ми знаходилися в основному на себе вдома, на своєму подвір'ї. Ну і на подвір'я намагалися особливо і не виходити, бо вже почалися дуже сильні обстріли. Неподалік від нас знаходиться Гостомельський аеропорт, тому всі ці події із захопленням Гостомельського аеропорту, всі ці бої відбувалися на наших очах. Всі види озброєння, які тільки практично, скажімо, існують, вже буквально за кілька днів ми навчилися визначати, де з якої зброї відбувся постріл. Коли Юрі вдалося вирватися з Бородянки, він приїхав додому на службовому автомобілі зі зброєю. І ми вирішили спочатку зайняти в себе в будинку оборону. Так, у нас була зброя. От, ми поговорили з Юрією, але згодом, обміркувавши, Юра прийняв рішення не ризикувати нами. Тому що він офіцер поліції. Вони дуже ретельно обстежували, якщо це приватний сектор, подвір'я, будинки. Чоловіків чомусь роздягали до пояса, шукали якісь татуювання з національною десь символікою, документи перевіряли. І Юра зрозумів, що залишаючись вдома, він наражає нас ще на більшу таку небезпеку. От, і він забрав зброю і службовий автомобіль. Навіть не попрощався. Це останній раз, коли ви бачились, так? Це на початку березня. Це було його таке рішення. Він виїхав, і більше ми його не бачили. На жаль, вже й не побачимо. Своїм вчинком він, в першу чергу, спас свою родину. Була у нього розмова з мамою. Він говорив, бо він бачив ті жахіття, які вже в Бородянці відбувалися.
От. І він знав, чого очікувати від цього ворога. От. То єдине, що він нам сказав, що я буду бити цього ворога до кінця. Я не буду зупинятися. Я буду йти до перемоги. Згодом, наскільки мені відомо, вже стало пізніше, він долучився до однієї з груп територіальної оборони в Бучі та приймав участь в бойових діях. А ви знаєте, як він загинув? Точно, то ні, але більш вірогідно, це був снайпер. Є ще дані, деякі дані, що він начебто вийшов з пляшкою з запальної суміші на бронетранспортер. Наскільки це відповідає дійсності, я не можу сказати, тому що дуже важко. Дуже важко. Я шукав тих людей, які приймали безпосередню участь в бойових діях. Переважна більшість їх загинула. Інша частина зараз воює на сході, на півдні, на півночі України. Ви тому... спочатку не знали про те, яка доля Юри. Він вважався зниклим безвісти. Та, а потім вже, коли Бучу звільнили, розрили братську могилу і запросили вас на опізнання. Десь орієнтовно числа 11-го нам зателефонували. Квітня? Квітня, так. Зателефонувала дружина і сказала, що Юру начебто знайшли в братській могилі. Тіло вже знаходилося в Боярці, в морзі. Всі тіла були в автоконтейнерах. Я сказав дружині, що ми повинні набратися терпіння, мужності. Зціпивши зуби, ми повинні впевнитись, що це він. Я її дуже просив, щоб вона трималася. Тим більше перед нами було впізнання, на якому мати як несамовито кричала, впізнавши свого сина. І перед нею тут же закрили цей мішок. Я сказав, давай будемо триматися. І на жаль, ми ще змогли його впізнати. Берці, в яких він був, підсумок для зброї, так і на ньому був. Важко було обличчя вже пізнавати. І жетон, да? І жетон був на ньому. Власне, по ньому його впізнали. Але жетон був на ньому. Звичайно, нам дуже важко. Бо втрата єдиного сина – це взагалі важко мільйонами слів передати якісь почуття. Одна тільки думка зранку, що ти його вже не побачив в цьому житті. Вона вже тебе. Тобі говорить, що день на цьому закінчився. Що чекати від цього дня? Проте ми розуміємо, що він був вже дорослий чоловік,
це вік якраз апогею розвитку людини, чоловіка, зокрема. 35-37 років – це якраз такий вже вік людини, чоловіка, який має певний життєвий багаж, якісь професійні знання. І ми розуміємо, що він як справжній чоловік, як честь маючий офіцер, виконав свій обов'язок до кінця. А він по-інакшому і не міг. Олександре, я вас перший раз побачила і познайомилася саме під час презентації книги «Герої серед нас», до якої увійшли також ваші розповіді про вашого сина і ваші так само вірші. Як давно пишете? І чи це почалося, от як не стало сина? Творчість, вона раніше почалася. Я навіть готував поетичну збірку, але то ковід помішав, повномасштабне вторгнення не дало можливості видати мені цю збірку. На жаль, всі комп'ютери і носії інформації, все погоріло. Але згодом зрозумів, що треба відновлювати в пам'яті. Я по пам'яті десь, я знаю, 50-60 максимум відсотків відновив все те, що я написав. Скажіть, будь ласка, от каже там, час лікує? Ні. Це я з упевненості, на жаль, можу сказати, що час абсолютно нічого і нікого не лікує. Зачепило все, в принципі, що ви писали, але особливо в душу, от як голка війшла фраза, коли ви розповідали про свою дружину і про вас, і коли ви сказали, що для нас день закінчується зранку. І мені здається, що саме ця фраза, вона говорить про те, що ви відчуваєте кожного ранку. Ви ж розумієте, десь якусь річ, можливо, якийсь спогад. Ти от пригадав, де ми зустрічалися, чи щось син сказав, і все, і тебе вже щемить. Вранці день закінчується. Це дійсно так, тому що до тебе приходить усвідомлення, що, на жаль, це реальність, це правда, і ти дійсно більше ніколи не зустрінеш сина. Але ще один такий момент, я пригадую, дуже важкий. Це коли ми знаходилися вдома і готувалися себе до оборони там, приймати бій. Мене дружина попросила, щоб я її вбив. Так, щоб я її застрелив, щоб вона не прийняла ті муки, які вона могла прийняти. Як ви думаєте? Як ти би міг? Вже після того, як вдалося і мені виїхати, будинок згорів. Ті сусіди, які залишились, розказували, що рашисти декілька разів приходили, перевіряли, чи є хто вдома, чи немає. Шансів вижити практично ні в кого не було. Ні в кого. Олександре, я вам дуже дякую за ці спогади. Я розумію, наскільки вони важкі для вас. Я вам ще раз, вам і вашій дружині, вклоняюся до землі за сина і за усіх тих хлопців, які віддали своє життя за Україну. Їхні смерті не даремні. Дуже важливо знати і ту річ, що якби не відбили Гостомельський аеропорт, якби не відбили Васильківський аеропорт, так само Васильків, Бучу, Гостомель, Ірпінь. Ви ж розумієте, якби рашистам вдалося
оточити Київ, взяти Київ, вже України б не було як такої. Це дуже важливо, участь і роль тих воїнів, які зробили таку важливу справу. Це дало надію Україні, це дало надію на виживання. Надію на виживання. Дякую вам дуже-дуже.